Добрий вечір, 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. Зараз будемо говорити про такі події. Хто має спокутувати гріхи забудовника? Доведені до розпачу жителі новобудов перекривали Харківське шосе. У двох столичних лікарнях роблять нові приймальні відділення. Що зміниться для пацієнта? У столиці почалися масові перевірки газового обладнання, але люди в оселі не пускають. Чим загрожує відсутність контролю? Перекривали Харківське шосе та зводили барикади. Відучора жителі кількох багатоповерхівок блокували дорогу, адже 4 дні поспіль у їхніх квартирах не було води та світла. Не працювали ліфти, ані їжі приготувати, ані помитися. Зрештою, після тривалих перемовин електропостачання відновили. Та чи надовго? Про протестну добу в сюжеті Наталки Біловол. Жителі з неструманих багатоповерхівок ще від учора блокували дорогу. Відтак проїхати від Дарницької площі до Інституту хімії зранку було просто неможливо. Нет электричества, полуторагодовый ребенок. Ну, нужно его как-то поднимать, нужно ему как-то есть готовить, нужно, соответственно, его как-то мыть. Воды нет, потому что полностью электродом. Ми абсолютно все повикидали з холодильників. Ми ходимо, просимо гарячої води для своїх стареньких людей, які в нас є в хаті, і маленьких дітей. Вийшли на протест мешканці аж 8 висоток. 4 дні поспіль вони були без світла і води, хоча, кажуть, комунпослуги сплачували справно. До того ж, за подвійним тарифом у енергетиків інші цифри. На сьогоднішній день технічні умови не виконані, і по цим будинкам існує заборгованість понад 3 мільйони гривень. Сказати, хто назбирав борги, нині складно, адже усі будинки обліковуються одним приладом. Та нинішнє відімкнення від електроенергії – не найбільша біда, яка може спіткати мешканців горе-будинків. В КМДА пояснюють, взимку квартири можуть взагалі залишитися без світла внаслідок аварії, бо забудовник просто встановив тимчасові і ненадійні комунікації. Подождіть, два дома, секундочку, сертифікати, не експлуатація, це не називається вот так вот. Це називається сертифікати? Ні, це не то, ви немножко не путаєте. Це називається бумага, по якій, к сожалению, ні 1 кВт електроенергії не пропустиш. Понимаете? Хто зараз займається Генеральна прокуратура. Єдиний вихід ситуації, кажуть в КМДА, самотужки привести до належного стану будинки. Зарушники ситуації мешканці погодилися самоорганізуватися. Добудовувати недобудоване за рахунок якихось міфічних коштів, за рахунок бюджету неможливо ані юридично, ані морально. Необхідно прокласти певні кабельні лінії, необхідно реконструювати трансформаторну підстанцію, тобто зробити так, щоб на будинки заходила вдвічі більша потужність. Та поки це питання вирішуватиметься, протестувальники із владою та енергетиками після тривалих перемовин дійшли згоди тимчасово відновити електропостачання. Ми зараз вмикаємо, подаємо напругу на ці об'єкти, при умові підписання представниками графіку погашення цієї заборгованості. Це виключно тимчасове рішення, оскільки невирішення проблеми виконання технічних умов приведе до критичної ситуації взимку чи восени, коли збільшиться споживання електричної енергії. Паралельно з'ясовують мешканці питання розрахунків з «Київенерго» за використані кіловати. Кожен з мешканців, кожен з будинків хоче оплачувати за спожиту саме будинком електроенергію, а на сьогодні це єдиний облік від забудовника і, звичайно, кожен не впевнений в тому, що саме такий обсяг електроенергії він повинен розраховувати. Тому зараз представники від кожного будинку від'їжджають в «Київенерго» для підписання реструктуризації боргу. У підсумку протестувальники розблокували Харківське шосе. Наталія Біловол, Степан Сидоренко, телеканал «Київ». Нагадаю, з іменем забудовника Анатолія Войцеховського пов'язують щонайменше 40 недобудов, незаконно зведених об'єктів у столиці або ж споруджених із порушенням норм будівництва. Торік, у середині липня, його затримали, втім, за кілька днів відпустили під заставу. Войцеховського підозрюють у ухилянні від сплати податків, створенні злочинного угруповання та захопленні земельних ділянок.
Чергове судове засідання у справі президента втікача Януковича, якого звинувачують у державній зраді, не відбулось. Одразу після початку судді оголосили перерву, оскільки в залі не працювала система звукозапису. На прохання захисту суд переніс засідання на 10 серпня, а на 15-те, за клопотанням сторони звинувачення, призначено додаткове засідання для допиту свідка Юрія Сергєєва. Він обіймав посаду постійного представника ООН і був свідком, як представник Росії Віталій Чуркін демонстрував лист Януковича до президента Путіна. Нагадаємо, ця судова справа триває з кінця червня. І до новин з фронту. Сьогодні від опівночі до 18-ї години на Луганському напрямку російський агресор зі стрілецької зброї відкривав вогонь по українських укріпленнях на підступах до Новоолександрівки. А по опорних пунктах у Кримському та Новотошківському били ворожі гранатомети. На Маріупольському напрямку близько другої дня противник випустив 8 мін калібру 82 мм неподалік Павлополя, а на Донецькому напрямку злочинці з гранатомету обстріляли шахту Бутівка. У відповідь на провокації незаконних збройних формувань сили АТО оперативно відкривали вогонь і швидко придушували агресора. Два нових сучасних приймальних відділення відкриють у медзакладах столиці. Зараз у другій дитячій лікарні і в лікарні швидкої допомоги тривають ремонтні роботи. Коли оновлені відділення почнуть працювати, що поміняється для відвідувачів, довідалась Наталка Білогурова. Від дня заснування і донині в другій дитячій лікарні столиці не було капітального ремонту, хоча будівлі вже понад 40 років. І оновлювати тут необхідно практично все. Тож почали з приймального відділення. Буде прийом як планових хворих, так і хворих по терміновій допомозі. Тут будуть приймати лікарі-педіатри, хірурги, травматологи, невролог, отоларинголог. І також будуть проводитися обстеження, зробити все, що було на місці, і не піднімати для цих процедур дітей по всіх поверхах. Будівельні і монтажні роботи вже майже завершили. Залишилося лише провести комунікації і встановити обладнання. І вже до 1 вересня тут відкриють сучасне приймальне відділення. Опісля візьмуться за ремонт шестиповерхового корпусу дитячого медзакладу. А ось лікарня швидкої допомоги такими успіхами похвалитися не може. Тут будівництво затягнулося. Проєкт реконструкції розробили ще 3 роки тому, без урахувань побажань лікарів. Як наслідок, під час ремонтних робіт доводиться виправляти. Кошти були виділені на початку року, але до реалізації, бачите, приступаємо тільки сьогодні, тому що дуже багато помилок було допущено на етапі проєктування. Приміщення старі. Для того, щоб в них облаштовувати новітні або сучасні методи лікування, потрібно практично повністю все ламати. Оновлене приймальне відділення лікарні швидкої допомоги має бути готовим до прийому пацієнтів вже до кінця цього року. Наталія Білогурова, Олександр Степанов, телеканал «Київ». «Київгаз» перевіряє газове обладнання у квартирах столичан. Сьогодні інспектори перевіряли будинки на відрадному масиві. Та вдалою цю ревізію не назвеш, більшість людей просто не пускали працівників до своїх помешкань. Чим загрожує відмова від перевірки? Звичайна хрущовка на вулиці Академіка Каблукова. Востаннє тут перевіряли газове обладнання понад 3 роки тому, тож настав час повторити ревізію. Втім, потрапити до будинку фахівцям «Київгазу» не так вже й легко. Лише 6-го разу вхідні двері відкривають. Далі дзвонять у квартиру. Найчастіше мешканці проганяють спецслужбу, тим паче разом з журналістами. Здрасте. А що це у вас так багато? Що таке взагалі? Ну, у вас же висить об'явлення, що буде технічне обслуговування. А почему можна цих людей? Сука, ми пройшли квартир, от пару квартир вдома і все одно негатив. Та все ж, деякі мешканці впускають фахівців, щоправда, без телебачення. Вас так. Да. Ні, я тому, що в камері, щоб не ходили. Я вас пускаю, всіх остальних ні. У цих квартирах порушень і несправностей не виявили. Лише в одне помешкання вдалося потрапити і журналістам. Тут в розпалі ремонт, жодних меблів, техніки. За одну і плиту самостійно прибрали, а це значне порушення. Відключена газова плита поверхня, тут порушення. Повинна стояти заглушка і заглушати газ. Якщо я відкрию, зараз піде газ відсюди, ви розумієте? От. Я під пломбу, зараз ставлю собі заглушку, пишу акт на відключення, про порушення і попередження. Просто строїтель. Ну що ж там його відкрутити, ту гайку? А то, що він може рукою зачепити, коли шпаклювати стіну, відкрити газ і просто уйти.
А коли повернеться, будь-яка іскра навіть від дверного дзвінка може спричинити величезний вибух. Тож у цій квартирі газопостачання перекрили. А скільки подібних ситуацій в інших помешканнях навіть важко уявити, кажуть працівники «Київгазу». Адже без перевірки обладнання безпеку мешканцям та їхнім сусідам гарантувати не може ніхто. Пройшли, а толку маловато. Будемо тут ще ходити не день і не два. Ситуація, ну, погана. Люди, бачите, самі перероблюють, що хочуть. Це ще добре, що самі не зрізали ту трубу. До речі, такі перевірки влаштовують не лише по буднях. Працівники «Київгазу» можуть завітати ще й в суботу і просять людей, аби вони допускали фахівців для огляду обладнання. Богдан Бринеко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». От за непридбаний двір чи занедбану територію керівники ЖЕКів можуть позбутися посади. У столиці тривають інспекції будинків і дворів. Сьогодні перевіряли подвір'я на вулиці Бойченка, 14, яке обслуговує 411-та житлово-експлуатаційна дільниця. Протягом місяця на її роботу надійшло кілька десятків скарг. Люди повідомляли про небезпечний стан дитячого майданчика, бур'яни, купи сміття, що тижнями збираються на подвір'ї, пориви мереж у підвалі і нестерпний сморід у під'їздах. Такий недбалий догляд за вірними територіями не зійде з рук жодному керівникові, переконує заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Місто ж продовжить щотижневі інспекції і за результатами таких перевірок робитиме кадрові висновки. З одного боку, будемо карати, будемо звільняти, і з іншого створювати кадровий резерв для начальників ЖЕК. Зараз готується відповідне розпорядження, будемо проводити конкурс саме керівників підрозділів. От для того, щоб у нас була, як кажуть, скамейка запасних. І таким чином оновлювати склад, тому що, ну, більш-менш зарплата вже прийнятна, умови ми створюємо, спецодяг даємо. Кошти на капітальні ремонти все ж таки виділяються, але ми хочемо і вимагаємо від персоналу ЖЕКів якісної роботи. Кіносад для життєлюбів. У столичному гідропарку створили клуб «Просто небо» для літніх людей. Тепер їм не доведеться вигадувати, як провести своє дозвілля. Майданчик створений для розваг на будь-який смак. Чим розважатимуть пенсіонерів? Сюжет Софії Сидорчак. Яскравий майданчик у ретро-стилі створили за вказівками майбутніх відвідувачів. Вони самі обирали кольори, декорації та навіть будівельні матеріали. Про інше подбали волонтери. Тут є танцмайданчик та кінозал, місце для відпочинку із настільними іграми, зони для спортивних занять та навіть лаунж-бар. І все це безкоштовно. Здесь будуть проходити заняття по йогі, по дихательній гімнастиці, по пілатесу, по різним медитаціям. Будуть образовательні заняття. Ми будемо вчити, як бути здоровими, щасливими і красивими. І буде кінопоказ. Організатори клубу сподіваються, що серед улюблених занять їхніх відвідувачів, крім танців, з'явиться і йога. Я намагаюся передавати цю практику в такій дуже м'якій формі, щоб не травмувати не тіло, не морально не травмувати. І щоб це була пізнавальна практика, пізнавальна з приводу взагалі йогічної філософії, бо це дуже оздоровча практика. Якщо її робити правильно, поступово, то вона має дуже класні результати, дійсно. Життєлюби пенсіонери новим місцем для зустрічі задоволені, адже нудьгувати наодинці вдома – це точно не про них. У нас в цьому році дуже багато активних мероприятий. У нас велогонки, у нас є Макота-клуб, де ми займаємося гімнастикою. Вот. И у нас есть даже появилась у нас есть танцы. Этот проект создан для взрослых детей. Лет от 60 уже можно приходить, уже будет весело. И он создан для того, чтобы эти люди общались со своими сверстниками. И делают это настолько весело, что молодежь сюда подтягивается. Молодь може відвідувати цей розважальний майданчик лише у компанії своїх родичів або знайомих поважного віку. І саме тут переконатися, що активними і щасливими можна бути у будь-якому віці. Софія Сидорчак, Олексій Бережний, телеканал «Київ». Майже африканська спека в Україні. Вже четверту добу стовпчики термометра стрибають вище 30 градусів. Сьогоднішня ніч стала найтеплішою за 137 років метеорологічних спостережень у столиці. Як дочекатися прохолоди і коли спека відпустить, з'ясовувала Ольга Киселевич. Фонтани у центрі столиці перетворилися у купальні. Перехожі рятуються від нестерпної спеки, бовтаючись у водограях. Жара дуже вообще невиносима. Мені кажеться, вже нічого не допомагає. Ще ніколи так жарко не було, мені кажеться, як тут. Дуже жарко.
Аномальна спека вже додала роботи лікарям швидкої. Найвідчутніше вдарила вона по людях із хронічними недугами. За цей період жари збільшилось десь на 150-200 викликів. Це виклики в основному, ну, є такий діагноз веєто-сосудиста дистонія або нейроциркулярна дистонія, тобто в людей перепади такого і тиску, і спазми, і люди себе почувають дуже погано. Тож лікарі радять уникати тривалих прогулянок на сонці, всім без винятку. Якщо ж доводиться довго бути на вулиці, то краще вдягнути вбрання світлих кольорів із натуральних тканин. Брати, може, парасольку з собою, деяким людям це теж буде добре. Деякі там радять, може, звернути увагу на якісь такі дуже з легкої тканини шарфіки, але які змочені водою. До того ж, краще триматися подалі від магістрали із інтенсивним рухом та місць скупчень транспорту. Мешканцям міста Києва, то в кого є хронічні захворювання серцево-судинної системи, також захворювання дихальних шляхів хронічних, уникати таких місць, де є скупчення автомобілів, тобто не прогулюватись поряд із автошляхами, де є затори. Дорожники своєю чергою часу не гають і взялися інтенсивно поливати автошляхи, щоб зменшити випаровування шкідливих речовин від розпеченого асфальту і зберегти покриття. За період з 10 годин дня до 6 вечора отака машина полиє близько 50 кілометрів доріг. Вода рятує не лише асфальт. За надвисокою температурою чимало містян відпочивають на пляжах. Медики не рекомендують одразу стрибати у воду, якщо тіло перегріте. Тож потрібно звернути увагу і на свій раціон, вилучити смажену та жирну їжу. Більше овочів, фруктів і вживати можна кисломолочні продукти, вживати більше таких от продуктів, ну от огірки, наприклад, да, там вони взагалі складаються майже повністю з води, але це така вода структурована, яка добре засвоюється. Синоптики прогнозують, що спекотна погода протримається до кінця тижня. На території України антициклон, тобто область підвищеного тиску. Відповідно, опадів не очікується і не спостерігається при такій синоптичній ситуації. І просто до нас надійшло тропічне повітря з півночі Африки, з південного заходу. А із понеділка стовпчики термометрів опустяться нижче 30-градусної позначки. Ольга Киселевич, Катерина Бенько, Олександр Козуб, телеканал Київ. І попри прогнози, погода вирішила у спеку потішити нас літньою зливою. Принаймні у середмісті столиці надвечір пройшов дощ. На цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 23-й. Зараз спорт. В ефірі «Спорт», моє вітання. Ну що ж це сталося? Володимир Кличко завершує кар'єру. У мережі з'явилося відео, на якому український боксер повідомляє про своє рішення. Тож таким чином реваншу з Ентоні Джошуа не відбудеться. І протягом своєї кар'єри, нагадаємо, Володимир завоював золото Олімпійських ігор в Атланті, срібло чемпіонату світу, чемпіонські пояси за версіями WBO, IBF, IBO і WBA у надважкій вазі. І це ще далеко не все. Для українців Володимир Кличко залишає спорт переможцем. Я став таким чоловіком, которым стремился быть. У меня была и есть возможность сделать так много благодаря всемирной популярности спорта. Я ожидаю и надеюсь, что моя следующая карьера, которую я спланировал и уже параллельно начал несколько лет назад, станет хотя бы такой же успешной, как и предыдущая. Я жодного разу після останнього бою не спілкувався з Володимиром про його рішення і про подальшу діяльність. Я впевнений, що найближчі часи він сам зможе дати відповідь, чим він буде займатись. Я впевнений, він буде таким же самим успішним, як і в спорті. Одне можу засвідчити, він завжди може спиратись на підтримку свого брата. Бажаємо успіху. Сьогодні два українські клуби намагаються подолати бар'єр третього кола кваліфікації Ліги Європи. Олександрія приймає румунську Астру на стадіоні Ніка. Протистояння розпочалося о 20-й. Наразі рахунок 1-0 на користь Олександрії. Це запорожан забив з пенальті. У першому матчі, нагадаємо, в цій парі зафіксовано нульову нічию. І ще одне протистояння за участі іншого дебютанта Ліги Європи Олімпіка розпочалося о 21-й.
Підопічні Санжара зустрічаються з грецьким Паоком. Наразі рахунок 0-0, а результат першого протистояння – 1-1. Греблі ті самі, от команди різні. Футболісти київського «Динамо» напередодні повторили так званий подвиг «Шахтаря» у третьому відбірному раунді Ліги чемпіонів. Рік тому донеччани, вигравши матч вдома, поступилися за сумою двох ігор віце-чемпіону Швейцарії «Янг Бойз». Білосині через рік, вигравши у Києві 3-1, примудрилися програти «Янг Бойз» у Берні з рахунком 0-2. Вже на 11-й хвилині у боротьбі в штрафному майданчику з Морозюком Аселе впав на газон, після чого Уаро ударом по центру воріт реалізував пенальті. А за хвилину до кінця основного часу під час чергового кутового у виконанні бджіл Лотомба результативно пробив у притул воріт «Динамо». Коваль, здавалося, зреагував на удар, але м'яч таки вислизнув і опинився у воротах. За сумою двох матчів далі пройшов клуб із Берна, а на команду Хацкевича тепер очікує четвертий відбірний раунд Ліги Європи. У втором таймі, ну, може бути, щось у нас почало вийти, хоча, я ж кажу, що не то, як і вихід із оборони в атаку. Дуже багато було брака при перших передачах, проігрували і єдиноборство внизу, вверху. Так что здесь, говорю, мы проиграли этот матч полностью в плане желания. На одном желании далеко, далеко не уедешь, это мне так кажется. Поэтому нужно разобраться в своей игре. И, конечно, ну, я повторюсь, мне очень стыдно за результаты и очень стыдно за нашу игру. Сейчас, честно, пустота, ну... Ні, у мене просто немає слов. Донецький «Шахтар», як відомо, розпочне змагання у Лізі чемпіонів вже з групового етапу, а тому команда може повністю сконцентруватися зараз на внутрішньому чемпіонаті, чим і займається. Наступне протистояння гірників відбудеться 5 серпня проти Маріуполя у Харкові на стадіоні «Металіст». Травмовані наразі залишається зараз Максим Малишев, також за індивідуальною програмою сьогодні тренувався Іван Ордець. В іншому без змін гравці стверджують, до протистояння готові. Нам тренера указали на сильні, слабі сторони, де внимання більше треба уділити, як можна вскрити оборону. Поэтому все тільки треба на футбольному полі показати. Ну а наразі це все. До зустрічі.